Доброго дня, шановні друзі. Мене звати Кузнєцов Роман Ігорович. Я є президентом київського клубу «Кортингу Альфа». Сьогодні у нас була презентація видів спорту в Ірпінській дивізії США, де ми відсвяткували День фізичної культури та спорту. Вас всіх запрошую в Ірпінь на тренування. Тепер «Кортинг» є і в Ірпінській дивізії США, вулиця Троїцька, 40. Запрошуємо вас на тренування, чекаємо в гості.